На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 26 грудня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. На початку 2020 року найпопулярніші українські канали на супутнику стануть платними. Вертепом та Колядою розпочали святкувати цикл зимових свят у Матеєвецькій ОТГ. Про це та інше детальніше. Тарілка тільки за гроші. На початку 2020 року найпопулярніші українські 23 канали на супутнику стануть платними. Глядачі не зможуть безкоштовно дивитися канали 4 українських медіагруп. Загалом глядачі не матимуть можливості переглядати канали у вільному доступі навіть через інтернет. Щоб дивитися супутникове телебачення, потрібно укласти угоду з офіційним провайдером. Їх всього два – це Viasat та Extra TV. І придбати новий супутниковий тюнер, пояснюють медіаексперти. Підключення відбувається дуже просто. Однаково людина йде, купує спеціальний тюнер, який розкодовує сигнали. На ньому є позначка УТБ, українське телебачення. Тарілку головки міняти не треба, включає. Так само сканує ефір і, відповідно, дивиться всі канали, які є і так на супутнику, які може прийняти, плюс розкодовує українські телеканали. Вартість пристрою становитиме понад 1000 гривень, однак вводиться ще й місячна абонплата від 49 до 249 гривень, залежно від кількості каналів та їх якості. Але інформаційні канали, на яких люди дивляться виключно новини, залишаються у відкритому доступі. Так, як і всі державні, обласні та регіональні телеканали, вони кодуватися не будуть. Звичайним тюнером, який зараз є у людей, можна буде дивитись десь приблизно до 50 українських телеканалів, які залишаються у відкритому доступі. Ну і плюс все інше, що ви могли бачити раніше. Тобто мова не йде, що всі українські телеканали закодуються. Це перше. Друге, багато телеканалів з тих, що от люди дивляться, скажімо так, щоб вони і так будуть безкоштовними, це вся група каналів UA1. Тобто UA1, UA Крим, UA Культура. Всі обласні філії суспільного телебачення, телеканал «Рада», «П'ятий», «Прямий». Якщо власники тарілок не укладуть угоди з офіційним провайдером, то зранку 20 січня їхній сигнал буде закодованим. Рекорд України із наймасовішого трембітання. У Івано-Франківську 146 трембіт та карпатських роїв одночасно затрембітали у Палаці Потоцьких, а звідтіля рушили урочистою ходою вулицями Івано-Франківська. У встановленні рекорду взяли участь трембітарі із Закарпаття, Львова, Тернополя, Києва та Донецька. Звуки трембіт лунають на весь Івано-Франківськ. З усіх усюд до Палацу Потоцьких сходяться чоловіки та жінки у різнобарвних костюмах та з трембітами в руках. Кажуть, мають намір встановити рекорд України. Підтримати, популяризувати саме цей даний інструмент, оскільки він вже більше скільки в західному регіоні звучить і дуже мало його чути по всій Україні. Трембіта здавна використовується в Карпатських горах під час урочистих та трагічних подій. У зимовий період горяни застосовують її і на час новорічної коляди. Щоправда, з кожним роком виготовляють її все менше народних майстрів. Ті, які ще залишилися, кажуть, що це непростий процес. Цю трамбіту це робив мій тато. Так, наша сім'я, то Фічуків, це різні інструменти у Сульську сім'ї готовляємо, і трембіта так само. Учасники встановлення рекорду не тільки чоловіки, але й жінки. Всі бажаючі з'їхалися з гірських районів Карпат, аби в обласному центрі долучитися до масового дійства. Надія приїхала з Верховини. У мене не було такого музичного інструменту, але, як ви знаєте, що у Сули дуже щирий народ, і до кого я не звернулася, то мені і моїм друзям погодилися допомогти. І, власне, ми сьогодні тут, усі разом, ми хочемо встановити цей рекорд. Для встановлення рекорду з'їхалися трембітарі з Буковини, Прикарпаття, Закарпаття та з-за кордону. Усі бажаючі мали змогу підготуватися в Івано-Франківську. Після 10-хвилинної підготовки настав час встановлювати рекорд. В ньому взяли участь 146 трембітарів. Після встановлення рекорду учасники дійства пройшлися центральною частиною міста, граючи на трембітах та гуцульських рогах. Вертепом та колядою розпочали святкувати цикл зимових свят у Матеєвецькій об'єднаній громаді. Місцеві зібралися у тамтешньому будинку культури, аби разом засвітити вогні на новорічній ялинці та привітати один одного із новорічно-різдвяними святами.
Стоїть запашиста ялинка у хаті, за стіл вже сідають усі. Ми друзям так раді на нашому святі, вітання звучать голосні. Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини, щире слово і правда жива. Досить смутку, нам ангел звіщає, що на землю Месія війшов. Нехай тобі наш синочку, вічна слава буде, нехай живуть добрі і милі українські люди. Христос народився, веселіться люди! Здоров'я, наснаги, багатства, надії, тепла, щоб кожну хвилину у вашому серці любов нескінчена була. Україна, горя дує, горя дує святує, небі ангел співає, розставляємо писа. Dance Baby Dance. Хореографічна студія відзначила першу річницю. З цієї нагоди викладачі організували для вихованців кілька вечірок. Поєднали святкування із відзначенням новорічних свят. Не обійшлося без святкового торту і запальних танців. Джаз-фанк, хіп-хоп, хілс, денс-хол, тверк, східні танці. Ці та інші стилі сучасної хореографії вже впродовж року опановують понад 150 юних танцівників у студії Dance Baby Dance, яка працює у Коломиї. Дебютний рік роботи колективу був доволі насиченим, підсумовує директорка студії танцю Христина Куриляк. Відвідали чимало конкурсів, отримали не одну перемогу та побачили світ. Зокрема, провели тиждень у Болгарії. Ми здобули перші премії, і найприємнішим подарунком, напевне, було те, що ми отримали гран-прі від усього комплексу в Болгарії, як найкращий колектив, який не тільки, звісно, показав якісь певні номери, але й показав себе з кращої сторони, і як повинні себе поводити колективи, як вони згуртовано себе ведуть, і як вони спілкуються з іншими учасниками. Танцювальна студія Dance Baby Dance – це майже 10 різних груп, розповідає викладачка танців Таїсія Матвій. Дівчина продовжує сучасні танці сьогодні надзвичайно популярні серед молоді. Вони допомагають бути у хорошій фізичній формі та дарують позитивні емоції. Таїсія переконує, кожен може знайти саме свій стиль, як це зробила вона. Ще більше люблю танцювати щось таке жіночне, мені більше до вподоби. Джаз-фанк, мені дуже подобається хілс. З нагоди першої річниці студії викладачі підготували для своїх вихованців підсумкову вечірку. Не обійшлось без торта, танців і несподіванок. Кожен отримав можливість персонально затанцювати і отримав відео, в якому вони зможуть проявити не тільки той матеріал, який вони повинні станцювати, але й акторські здібності, а також вміння поводити себе з камерою. Від такої вечірки юні танцівники в захваті. Кажуть, для них свято вже як сімейне. Тут всі дружелюбні, тут дійсно ми як одна сім'я один одного підтримуємо, допомагаємо. Саме найбільше мені сподобалося саме цій студії. Це дуже весело, ми стаємо кращим колективом, змішуємо свою сім'ю. Здебільшого сучасні танці популярні серед дівчат. Dance Baby Dance відвідує лише двоє хлопців. Мені подобається стилі спортивно-сучасних танців і народних. Наразі з дітками працює троє викладачів, розповідає Христина Куриляк, і запрошує доєднатись до їхньої команди ще одного хореографа. Також у найближчих планах відкриття додаткових груп. Вчитимуть танцювати коломиян, сальсу та бачату. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК. У рамках проєкту «Біоетика» уже другий рік поспіль у Косові проводяться різноманітні освітні заходи. Зокрема, це збір корму для безпритульних котів та собак, поїздки до притулків для чотирилапих та районні конкурси. Упродовж останнього півріччя на Косівщині діти готували роботи для конкурсів «Добро починається з тебе» та «Будка мрії». Роботи про гуманне ставлення до тварин найкраще використано як соціальну рекламу у вигляді листівок-календарів. Малюнок одного із переможців зображений на сітілайті у центрі міста. Також за цей час керівники гуртків у Косові та районі разом із вихованцями долучилися до встановлення нового національного рекорду України – найбільша кількість уроків добра. Детальніше у сюжеті нашої косівської кореспондентки.
94 яскраві роботи красуються у виставковій залі Косівського районного центру дитячої творчості. Трудилося 86 учасників із Косівського та Яблунівського центрів дитячої творчості, Ростоківської та Вербовецької шкіл, Куцької дитячої художньої школи та Косівського ліцею імені Ігоря Пилипейка. Організатори конкурсу «Добро починається з тебе» обрали 31 роботу, автори яких стали переможцями. Учасниця Ріма – одна із переможців, чий малюнок зображений на деяких листівках. Своєю роботою я хотіла привернути увагу людей до того, що наші друзі чотирилапі, вони теж заслуговують на любов, на підтримку і на теплоту в сім'ї. Роботу «Друзів не викидають» учениці Куцької дитячої художньої школи Світлани Галицької використано як соціальну рекламу у вигляді сітілайту. Дівчина каже, що своїм малюнком хоче привернути увагу містян до собак без хатків. Я малювала тільки половину собаки, тому що це та як друга половина життя тварини. Вона є для них саме тяжче і їм у той час саме важче виживати. Сітілайт – не єдине нагадування про права тварин. Нещодавно за ініціативи голови громадської організації «Екокосів» Богдани Іванчук встановлено мурал, що пропагує добросовісне поводження із тваринами. Над ескізом муралу працювали викладачі та студенти Косівського училища прикладного та декоративного мистецтва. Встановлювали в мурал автори, волонтери об'єднання «Прилаштуй друга» та працівники Національного природного парку «Гуцульщина». Проект муралу «Усвідом свою відповідальність, стерилізуй домашніх собак та котів» здобув перемогу в першому конкурсі для громадських організацій, організатором якого виступила Косівська районна рада, розповідає Богдана Іванчук. На ньому пише, що їхнє життя у наших руках, і він закликає людей дбайливо відноситися до домашніх чотирилапих друзів. 13-річний Максим Хім'як разом із батьком для конкурсу «Будка мрії» змайструвала для чотирилапого друга справжній утеплений будиночок. Хлопець став одним із переможців конкурсу «Будка мрії». У соціальній мережі Facebook відео із захоплюючим процесом будівництва уже назбирало більше 30 тисяч переглядів та майже 1000 вподобань. Тато показував мені, що треба робити, і мене знімав на камеру, і я навчився будувати буду. Переможців та призерів конкурсів нагородили грамотами та пам'ятними подарунками. Організаторами є відділ освіти, сектор у справах молоді та спорту, Національний природний парк Гуцульщина та волонтерський рух «Прилаштуй друга». В ефірі телеканалу НДК міський голова Ігор Слюзар. Сьогодні він відповідатиме на запитання глядачів у прямому ефірі початок о 20-й годині. А завтра, в п'ятницю, в ефірі телеканалу НДК народний депутат України Андрій Іванчук. Початок о 20-й годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю гарного настрою і лише добрих новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.